Здаємо батарейки, здаємо лікарства, бо вже осталися трошки градусники биті. Ну, щоб не застаряти нашу природу. Хмельничанка Оксана Кицан розповідає про небезпечні відходи, які принесла до екобуса. Непотріб, каже, збирали всією родиною. Всі разом збираємо: мама, папа, я, сестра, дитину привчаємо. Стараємось, щоб було все добре. Команда з працівниць дитячого садка «Соколятка», що в мікрорайоні Лезневе, прийшла до екобуса з повними пакунками. Туди, розповіла директорка закладу Світлана Бурчак, поклали використані батарейки, медикаменти, в яких закінчився термін придатності, і балончик від аерозолю. Це, каже, результат сортування сміття. У нас діти збирають окремо папір, окремо використані батарейки, окремо пластик, і ми це все постійно збираємо, постійно здаємо. Небезпечні відходи, розповіла Світлана Бурчак, збирали місяцями. А от матеріал для виготовлення окопних свічок, який також здали до екобуса, укомплектували за тиждень. Це все наші активні батьки. Ми оголосили про те, що будемо збирати бляшанки на окопні свічки. І батьки долучилися і принесли багато бляшанок. Які небезпечні відходи до екобуса найчастіше приносять хмельничани, розповів водій спецмашини Віталій Осика. Я от замітив, що постійно говорять: о, це бус, який збирає батарейки. Це бус, який збирає небезпечні відходи. Саме більше приносять батарейків. І багато дуже ліків приносять, просрочених. Маленькі відвідувачі екобуса отримують відзнаку за екосвідомість, каже Віталій Осика. У нас для дітей є такий заохочуючий призив. Це наш знаменитий талісман Гуфі. Це реальний песик, якщо ви знаєте. І така розмальовочка теж дітям дають, їм дуже це подобається. Та взагалі не тільки дітям, якщо дам дорослим, то вони дуже щасливі. 24 лютого екобус зупинив свою роботу, розповів начальник дільниці сортування побутових відходів Євгеній Дуда. А вже квітень місяць екобус розпочав роботу на одній локації, це був центр міста біля дитячого світу. Із листопада цього року екобус відновив свою роботу в мікрорайонах міста. Коли наступний раз буде бус? Бус сюди приїжджає один раз в місяць, перший четвер місяця. У першу чергу, розповів водій Віталій Осика, це зробили на прохання містян. Коли я стояв коло дитячого світу, то з кожного району приходили і питали, коли ви вже будете їздити, коли. Графік роботи екобуса розміщений на офіційній сторінці «Розумне довкілля Хмельницький». Ярослава Антошевська, Світлана Крендовська. Новини на Суспільному. Хмельницький.